Вот это вот ошибка. А все остальное десятки. Вот это вот тоже 10 и 0, но это тоже десяточка. Кожен постріл і в десятку. Так готується до головних стартів сезону майстерка спорту міжнародного класу дніпрянка Ольга Закапко. Вона поєднує активну спортивну кар'єру та наставництво. Дівчина тренує юних стрілків у рідній спортивній школі. Чемпіонка каже, карантин ніяк не позначився на її фізичній формі. Так як у мене великий досвід, я не потеряла фізичну форму. От сьогодні, якраз і вчора, ми тренуємося багато, я поняла, що моя форма не ушла. Благодаря, наверное, физической нагрузке. Сейчас проводится на базе нашей школы летний чемпионат города, а я вот сейчас готовлюсь, тренируюсь к чемпионату Украины, который будет проходить в городе Винница. Із 60 пострілів спортсмену треба влучити у мішень якнайбільше разів. 15-річна Аліна спеціалізується у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Дівчина ділиться, поки задоволена своїм результатом. Намного краще, ніж в минулий раз і в позапрошлий раз. От як ми вийшли з карантину, так результати улучшаються. Вироблялась устойчивість, і тому на пневматиці було сьогодні доволі легко. В іншому тирі учасники змагалися у стрільбі з пневматичного пістолету. 20-річна Єлизавета понад 10 років займається стрільбою. На цих змаганнях дівчина дозволила собі невеличкі експерименти, і це позитивно вплинуло на результат. Сьогодні були невеличкі експерименти, по тому, як я стояла, бачила. По-другому закріплений монокль, це очки оці. На пару очків результат улучшився. Добавилась ще фізрозмінка дополнительна, і це все-таки зіграло свою роль. У міському чемпіонаті з кульової стрільби взяли участь майже 100 дніпровських спортсменів. Старт став останньою перевіркою сил стрілків напередодні всеукраїнських змагань. Вони відбудуться вже на початку серпня у Вінниці та Львові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».